Парк наповнений людьми. За місяць карантину ми відзвичаїлися від такої картини. Однак обмеження послабили і городяни надолужують згаяне. Із задоволенням гуляють в парках, зелених зонах та на дитячих майданчиках. Але, як і раніше, в масках. Я безумно рад, тому що сидіти вдома з дитином, з двома, безумно складно. Вони їздять на голову, мішають працювати. Навіть просто вийти на вулицю погуляти, їм скучно, тому що негде. Тішиться і донька Сергія Аріна. Зустрічі із гойдалкою вона чекала майже півтора місяці. Так, не вийду на площадку, бо тільки на качелях катаюсь. Людмила, мати півторарічної Лізи, також нетерпінням чекала виходу в світ. Каже, пояснити дитині, що прогулянки заборонені, неможливо. Дуже радісно, бо дітки соскучились. За ігрушками, за піском, за качелями. Запрацювали і торговельно-розважальні центри Дніпра, але з обов'язковим дотриманням карантинних правил. Про масковий режим і дотримання дистанції відвідувачів повідомляють одразу на вході. Стоять на території ТРЦ і дезінфектори. Донедавна тут працювали лише продуктові магазини та аптеки. На даний момент, якщо в процентному відношенні, відкрито 80% орендних площадей. З вчорашнього дня відкриті магазини. Магазины непродовольственных товаров. Закрыты на данный момент развлекательные зоны в торговом центре, фудкорт закрыт, кинотеатр, соответственно, тоже закрыт. Після послаблення карантину відчинились і деякі заклади громадського харчування. Хоча почаювати або пообідати можна тільки на відкритих терасах. В одному з ресторанів кажуть, ажіотажу поки не спостерігають, але перші відвідувачі вже завітали. Аби убезпечити гостей від поширення вірусу, столики розташовані один від одного на відстані у 1,5 метри. За столом не більше двох осіб. Замовлення роблять безконтактно, а видають їх в одноразовому посуді. Є два окошка. Перше окошко для заказу їжі, друге для отримання готового продукту і, в принципі, для оплати. Все на безконтактно. Гость сам підійшов, заказав, сам підійшов, забрав і розрахувався. Всі офіціанти в перчатках, масках і захисні очки. Повара на кухні також працюють маска, перчатка. На Дніпропетровщині свою роботу також відновили салони краси та перукарні. Але клієнтів приймають лише за попереднім записом. Перукарі працюють у масках та рукавичках, а для відвідувачів на вході антисептики. Закритими ж поки залишаються спортзали, кінотеатри, театри та навчальні заклади. Крім того, під забороною і масові заходи. Марія Бондар, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».